Минулого туру у матчі «Зоря» Дніпро травмувався гравець збірної України Іван Потуряк. Лікарі діагностували перелом ребра і сказали, що відновлення буде тривати не менше, ніж місяць. Ну як, попереду у «Зорі» таке важливе завершення чемпіонату, і попереду чемпіонат Європи, який важливий для всієї України. Та попри це Іван Потуряк тримається дуже мужньо, він і посміхається, і жартує, і вірить у швидке одужання. Такий він, цей юнак. Сильний та мужній. І таким його пам'ятає ще перший тренер. І таким його знає вже наш кореспондент Сергій Пейчев. Фото з уболівальниками – річ пам'ятна і приємна. Інша справа – рентгенівський знімок. Такий сувенір півзахисник «Зорі» отримав тиждень тому після гри з Дніпром, коли з ребром Петряка зустрівся лікоть Федецького. Я думаю, навіть якщо він просто там хотів свалити, може сорвати атаку. Я по крайній мірі, сподіваюся, що він не... с какими-то злыми намерениями, это точно, потому что мне позвонил сразу же, но искренне я слышал по голосу, извинился, и может там где-то он хотел фол сделать, микрофол, ну так случилось, что получился не микро чуть-чуть. Встал, хотел попробовать продолжить игру, понял, что ну, не смогу еще, потом сделал резкое движение, не смог ногу поднять и понял, что это серьезно. Внутри все зажато, и я сначала думал, может это не ребро, думал, может это ну, с внутренними органами. Тяжело было вытерпеть, боль такая резкая, очень сильная. Ну потом просто сказали перелом ребра. Дніпро жорстко грав проти Петряка з перших хвилин. Спочатку підштовхнув Піко, потім було зіткнення з Лучкевичем. Але нічого дивного, півзахисник «Зорі» – один із найшвидших у чемпіонаті України. І звик, що проти нього часто порушують правила. Частенько буває, попадають по ногам. Нічого страшного, це ж. Я сам точно так же буває, б'ю своїх суперників. Ну, звісно, не спеціально, де-то не успіваю, де-то пожорстче, де-то. Тобто футбол – травмоопасний від спорту, від цього нікуди не убіжиш. Просто так вийшло, що я просто попав немножко не в то время, не по того, можна сказати, ну, просто все равно Артем і побольше мене, і пошире, і поздоровее, і ну, фізично, можна сказати, немножко попав під танк. Після зустрічі з танком біль досі не минув. Так, у кого такої травми не було, тяжело об'яснити. Ну, тяжело дихати, якесь різке рухання, тяжело спати на боку, там, тільки на спині. Ну, неприємне відчуття постійно, різка боль. Колить постоянно. Аби кололо та боліло менше, Іван обрав зручний одяг. Зразу ребро можна підтримувати правою рукою, щоб не випало. Попри неприємну травму, Петряк залишається оптимістом і багато жартує. Але захоплюватися теж не можна. Від сміху ребро починає боліти. Тяжело десь посміятися, хорошо, так як я люблю. Ну, нічого страшного, я думаю, в скорому майбутньому вже буду на всі 32 улыбатися. Особливо, якщо потрапить на чемпіонат Європи. Наразі це головна мрія півзахисника «Зорі». Він думає лише про те, як швидше відновитися і набрати потрібну форму. Я думаю, для будь-якого футболіста поїхати на чемпіонат Європи – це дорого стоїть. Ну, я думаю, руки не опущу, буду старатися як можна швидше відновитися. Там вже посмотримо, як вийде. От мене мало що залежить, я думаю, ну, я успію. Він заслуговує цього, своєю грою і своїм, я вважаю, що, може бути, і тренера поймуть мене, і з тої ж національної збірної візьмуть його, дійсно. Ну, він заслуговує цього, він завжди буде виходити, я уверен. Той футболіст, який вийде на поле, буде до останнього віддаватися ігрі. Обов'язково, це навіть не обговорюється, в збірну навіть без ноги поїду. В такому разі ребро – точно не проблема. Креативний Петряк збірні не завадить. І справа не лише у швидкості. Є у нього й інші чесноти. Коноплянка, наприклад, назвав його одним з найтехнічніших у збірній. Так, мабуть, в шутку сказав. Просто так, слово, ну, посміятися немножко. Ви ж знаєте, він життєрадісний такий, завжди щось любить. Пару прикольчиків шутанути. Тобто, як би, к цьому ну, нормально. Пару раз оставалися з ним, два касання поіграли. Ну, там не тільки він був, там всі, ну, як би всі ребята грають там всякі ігри, так поулибатися, чисто підняти настроєння. У збірній Петряк зіграв лише раз. Інша справа – чемпіонат, де Іван – один з лідерів «Зорі». У міжсезоння він став гравцем «Шахтаря», який виграв конкуренцію у «Динамо». Хоч про це й не говорять офіційно. Свого часу Петряк навчався у київському спортінтернаті і був на перегляді в «Динамо», але не підійшов. В «Динамо» ну, не взяли. Тобто після 11 класу у нас 6 чоловік з інтернату взяли в київське «Динамо», але я туди не попав. І ну, перед цим теж їздив на просмотр, там,
постоянно отказывали, не знаю, там, и из-за роста, и потом из-за каких-то футбольных данных, то есть много было отказов в жизни, но старался как бы не опускать руки. «Динамо» он не прошел, он же маленький, а обычно такие маленькие результат редко дают. І хоч Петряк в «Динамо» не потрапив, форму киян носив, принаймні зимову куртку. Про це добре пам'ятає тренер столичного спортінтернату Володимир Ішков. Нам же «Динамо» в то время видавала форму, ну, екіпіровку, вернее, зимні куртки там і все було таке, і не було. Ну, все, я так зняв, носив. А, пам'ятаю. Ні, кофточку, кофту или куртку. Помню, дал, и помню, сигареты были, пропали на кофту. Потом сюда ладочку нашил, говорит, та набери, говорит. Было такое, да, свою отдал. Ну, размер на 3 раза больше. Сигаретка пропалил чуть-чуть, ну, ничего страшного, взял хоть, ну, и на этом спасибо. Але Петряк мав не тільки особливу куртку, він і сам був особливим. Я всю жизнь практически, не считая армии института, я работаю все время в футболе, да? Мне вот 64 летом будет. И это вот за всю мою практику никто не бежал так старт, как он. Он очень быстрый был. Швидкість Петряка – його головна зброя, але інколи вона б'є по здоров'ю, як цього разу. Але, можливо, для нього цей знімок таки стане приємним спогадом про те, як він швидко відновився і поїхав на чемпіонат Європи.